Пенсионеры и ветераны Министерства внутренних дел в Киеве перекрыли улицу Грушевского и провели митинг с требованием пересчитать пенсии. Возле Кабмина собрались около 1000 человек из разных областей. Люди требовали повышения пенсий, возвращения льгот и создания единого госоргана, который бы занимался их социальной защитой. У мене за плечима 21,5 рік вислуги в Міністерстві внутрішніх справ. У мене пенсія 1147 гривень. Вона на жодну копійку з 6 травня 2010 року не підвищилась. У мене діти, у мене сім'я, на такі гроші вижити неможливо. Про цих людей, яких сотні тисяч, про них забули. І дали їм подачку, кістку у вигляді мінімальної пенсії, не перерахувавши, як це вимагає закон, пенсію після пенсійної реформи. Ці люди заслужили свою пенсію. Вони її відклали зі своєї зарплати. І вона фізично повинна бути їм повертатися протягом їхнього пенсійного віку.